Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Вы также можете присоединиться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически будут выводить номера телефонов +3 8073 419 41 58. Звоните нам бесплатно абсолютно по Вайберу. Также можете присоединиться к нашему эфиру через программу Skype, адрес которого вы также видите на экранах ваших телевизоров. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Ну а я рада представить гостя нашей студии. Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Вітаю вас. Добрый вечер. Давайте нашу беседу начнем с такого информационного сообщения. Сегодня, к сожалению, в Крыму утро началось с облав. Сегодня оккупанты по нескольким адресам провели обыски в домах крымских татар и этнических русских мусульман. Известно, что 7 человек после следственных действий забрали в управление ФСБ в Симферополе. Среди задержанных стример крымской солидарности Эмиль Зиединов, активисты Исмет Ибрагимов, Алим Суфьянов, Сейран Харидинов, Александр Сизиков, Вадим Бектимиров и Зикирия Муратов. Все они активно участвовали в жизни семей политических заключенных, организовывали мусульманские праздники для детей, посещали судебные процессы в делах против крымских татар, занимались передачами политзаключенным в СИЗО. Отметим, что всем задержанным мусульманам вменяют организацию деятельности террористической организации, участие в деятельности такой организации. Давайте посмотрим, как сегодня утром прошли облавы в домах крымских татар. Книжки, вот эти вот детские книжки, вот здесь в углу стояли. Они вот так вытащили первую книжку и сказали, что, мол, вы можете какие-то уроки какие-то ведет. Какие уроки? Посольство Соединенных Штатов Америки в Украине глубоко обеспокоено сообщениями об обысках и задержании крымских татар сотрудниками ФСБ утром во вторник на территории оккупированного Крыма. Об этом говорится в сообщении посольства в Твиттер. Давайте послушаем. Глибоко стурбовані повідомленнями про обшуки та затримання кримських татар сьогодні вранці. Росія не має права переслідувати та затримувати українців на українській землі. Росія повинна звільнити всіх українських політичних в'язнів. Крим – це Україна. Ну и вот Министерство иностранных дел Украины выразило протест в связи с новой волной незаконных обысков и задержаний крымских татар российскими силовиками на территории оккупированного Крыма. Об этом говорится в заявлении Министерства иностранных дел Украины. Давайте послушаем подробнее. Міністерство закордонних справ України висловлює рішучий протест у зв'язку з новою хвилею незаконних обшуків і затримань кримських татар, здійснених сьогодні російською окупаційною владою в різних районах Криму. За наявною інформацією, за результатами обшуків були незаконно затримані щонайменше 7 громадян України. Еміль Зієдінов, Ісмет Ібрагімов, Алім Суф'янов, Сейран Хайреддинов, Олександр Сізіков, Вадим Бектимиров, Муратов Зикирия. Закликаємо міжнародне співтовариство
співтовариство продовжувати активно виступати на захист прав та свобод мешканців Кримського півострова та посилювати тиск на Росію з метою припинення порушень прав людини у тимчасово окупованому Криму. Правозащитник Лютфия Зудиева с нами сейчас на прямой связи из временно оккупированного Крыма по телефону. Лютфия Ханум, салям алейкум. Алейкум салям. Лютфия Ханум, расскажите о ходе облав сегодня в Крыму, в каких районах, кого задержали. Вот, ну, понятно, да, вы Исмет Ибрагимов, Алим Суфьянов, Сиран Харидинов, Александр Сизиков, Вадим Бектимиров, Зикирия Муратов. С кем вы, возможно, были лично знакомы, что вы знаете о этих людях? Первые сообщения начались обыски, начали поступать в 4 часа утра. Это очень рано. Из тех, кто сегодня задержан, лично знакома с Эмилем Зиядиновым, потому что неоднократно видела его возле судов в Крыму на обысках. Он часто участвовал как стример, как активист, к судам приходил регулярно. И вот если посмотреть даже на фотографии, которые делали украинские журналисты-фрилансеры в Крыму, на многих фотографиях Эмиль Зиядинов фигурирует как активист. Что касается остальных людей, то среди них есть инвалид первой группы, это Александр Сизиков, который по логике следствия является организатором террористической ячейки, что само по себе звучит абсурдно, учитывая, что он слепой и не может ходить без посторонней помощи. Также среди этих людей есть очень пожилой человек, это Зикирия Муратов из Алушты, 57-го года рождения. Ну, то есть традиционно ФСБ арестовывает в Крыму людей, которые, в принципе, никакой террористической деятельности отношения не имеют, но отличались какой-то гражданской или политической позицией и по этой причине стали жертвами репрессий. А на что основываются оккупанты? Провели обыски, они что-то нашли дома, не нашли? Вот как это все происходило, расскажите. Сегодня вот было сразу несколько сообщений о том, что помимо какой-то стандартной религиозной литературы, которая хранится в доме каждого мусульманина, такие как, например, Коран или перевод Корана на русский язык, какие-то мусульманские книги, находили еще книги, которые хозяева утверждают, что в их библиотеке этих книг точно не было. Причем вот адвокат Айдер Азаматов рассказывал, что у Исмета Ибрагимова книгу нашли в мусорке, религиозную книгу нашли в мусорке рядом с хранилищем угля под навесом во дворе дома. То есть вы понимаете, что мусульмане точно в таких местах религиозную литературу не хранят. Конечно. И это просто абсолютно бездарно, вот так вот нагло подбрасывалась какая-то литература, которая числится в списке запрещенной в Крыму. И людей задерживали вот только на основании того, что там обнаружили какую-то книгу или брошюру. А где сейчас находятся наши соотечественники? Все 7 человек сразу после обыска в их домах были доставлены в управление ФСБ Крым на бульваре Франко. К ним сразу, естественно, выехали адвокаты на места обысков и затем последовали за ними в здание ФСБ. К сожалению, в дома, где проходили обыски, ни один адвокат не был допущен, то есть люди были лишены возможности получать квалифицированную юридическую помощь. Более того, сегодня правозащитники фиксировали такой инцидент, когда силовики прямо в ходе обыска предлагали задержанным пойти на сотрудничество со следствием на то, что они якобы смягчат меру пресечения или устроят им домашний арест, только требовалось признаться в том, что якобы они причастны к деятельности террористической организации, поставить подпись, тогда силовики якобы какие-то более мягкие меры. Впервые с таким откровенным торгом на обысках столкнулись ребята. Конечно же, никто не пошел на подобные соглашения, потому что никто себя виновным не признает. А оккупанты снова пришли в дома со своими понятыми или как это было?
Да, они традиционно приезжают с понятыми, которые вдруг в 4 часа утра оказываются неподалеку возле этого дома. Кто-то прогуливался, кто-то случайно приехал, кого-то пригласили, как это происходит часто со студентами юридического техникума, которых привлекают для обысков в домах крымских татар. Мгм. Лютфе Ханум, вот с чем вы связываете очередную такую волну облав в Крыму? Ну, по нашему субъективному мнению, есть два очень таких ярких фактора. Во-первых, на прошлой неделе был озвучен международный доклад ООН, и традиционно мы уже много лет подряд замечаем после каких-то резонансных заявлений о нарушениях прав человека в Крыму всегда следует в качестве ответной реакции обыски. Это первое. Второе, многие документы подписаны 2 июля. Мы знаем, как крымские татары отнеслись к так называемому голосованию за поправки, которые навязывали в Крыму. И здесь была достаточно такая консолидированная позиция по этому поводу у крымских татар, у крымских мусульман. И мы не исключаем, что данные действия — это реакция силовых структур на политическую позицию крымских татар по этому вопросу. Мгм. Ну и традиционно эти обыски, эти аресты крымских татар как террористов, как экстремистов — это попытка стигматизировать крымско-татарский народ в глазах международной общественности, в глазах представителей других национальностей в Крыму, как какой-то социально опасный элемент, которого нужно опасаться, которого нужно бояться, и, соответственно, таким образом оправдывается репрессивная практика. А известно вам, когда будет суд по избранию меры пресечения? На сегодня на 6 вечера уже назначен суд по делу Александра Сизикова, инвалида первой группы. Все остальные будут доставлены в суд завтра, и завтра им будут избирать меру пресечения. К сожалению, всем им уже сейчас на данном этапе вменяются очень тяжелые уголовные статьи. Это статья 205.5 Уголовного кодекса Российской Федерации, которая предполагает от 15 до 20 лет ареста в колонии строгого режима. Ну, им инкриминируют участие в незаконной на территории РФ террористической организации или организации этой организации? И ему инкриминируют и участие, и организацию. Там из 7 задержанных 3 вменяют часть первую. Это организация, якобы террористическая организация, и 4 вменяют часть вторую, это участие. Чулсагулнас Лютфе Ханум, правозащитник Лютфе Зудеева, была с нами на прямой связи и рассказала о ходе облав на территории временно оккупированного Крыма сегодня в Крыму в домах крымских татар. Что вы думаете относительно вот сегодняшних очередных облав и с чем вы связываете новую волну? Ну, в принципі, причини, мені здається, абсолютно правильно були названі, оскільки цей так званий референдум закінчився. Я думаю, що Путіна за великим рахунком тепер нічого не стримує. Йому головне показувати, що він залишається сильним і на внутрішній арені, а для цього треба знайти якогось внутрішнього ворога. Розумієте, коли не спрацьовує ідея там зовнішніх ворогів, і вона вже не так заходить в Росію, значить треба їх шукати всередині. Причому для будь-яких авторитарних режимів, і Росія тут не є виключенням, ідеальний варіант шукати за якоюсь там етнічною, релігійною ознакою. Чому? Тому що, такий, знаєте, дискурс чужих дуже легко нав'язати там, значній частині російського суспільства. Тому саме це тут відбувається. І на превеликий жаль, ви правильно зазначили, що це очікувані дуже такі затримання. Да? Тобто можна було очікувати щось подібного от в найближчі дні. Тому що, передумови були, і рано чи пізно це повинно було відбутися. Плюс, дійсно, звіти Організації Об'єднаних Націй, які регулярно виходять, там, на превеликий жаль, кримські татари, вони знаходяться на далеко не почесному першому місці, тому що проти них постійно порушуються права людини, здійснюється затримання. І, на превеликий жаль, міжнародне співтовариство, крім заяв,
поки не знайшло той механізм, який може змусити Росію, ну принаймні якось призупинити ці репресії. Я вже мовчу про те, щоб випустити всіх людей, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що їх просто так взяли через те, що вони кримські татари, не через те, що щось вони там організовують. Ну вот к докладу Гутерриша мы еще с вами перейдем. Я вот что хотела спросить. А чего добиваются этим оккупанты? Ну, задерживая крымских татар, вот что кому они хотят доказать, показать? Мы же понимаем, что это абсолютно сфальсифицированные уголовные производства, и крымских татар, да, сейчас сажают вне зависимости, там, участие Хизбут Тахрир, не участие Хизбут Тахрир, это всего лишь повод, мы же понимаем, что сажают просто потому, что они крымские татары или просто инакомыслящие. Я думаю, в першу чергу це створення загальної атмосфери страху, щоб не тільки кримські татари, а всі, хто навіть не в Криму. Ми ж розуміємо, що ця картинка, вона на всіх поширюється. Да? Що дивіться, будь-кого можуть 4 години ранку приїхати, затримати, підкинути літературу, привезти якісь студентів, які будуть виступати там понятими, да? І нічого ви не зробите, да? Тому що ці люди будуть сидіти, їм винесуть якісь там вироки. Тобто репресивна владна машина таким чином показує, що вона повністю все контролює, має повну владу, і проти неї виступати жодним чином не можна. Другий момент – це, я думаю, такий черговий привіт Україні, міжнародному співтовариству, що Крим – це якби наша територія, ми можемо робити тут все, що завгодно. Ну і третє, знаєте, це змусити саме кримських татар дійсно взагалі не виступати проти всього того, що відбувається в Криму. Як там кажуть, сидіть тіше води, ніже трави, да? Взагалі нічого не коментувати, там максимально дистанціюватися від політики, але з іншого боку, як це зробити, коли елементарні права людини, я вже мовчу про якісь там громадянські права, тому що в Росії це нонсенс за великим рахунком, вони постійно порушуються, людям не дають можливості спокійно жити, там нормально працювати, вони зрозуміло проти цього будуть протестувати. А так на цьому виходить дуже гарна картинка, яку кожному росіянину демонструють і показують, що з одного боку ми якби ефективно боремося з тероризмом, розумієте, хоча, знов-таки, це абсолютний ідіотизм, по-іншому тут не скажеш. Ставити там знак рівності, якщо ти мусульманин, то ти терорист, так роблять тільки дуже недалекі режими, скажімо. Да? І другий момент – показати, що так буде з кожним, хто тільки підніме голос, стрімити буде, там от одна людина, так розумію, просто знімала, да? Стрімала якісь там судові засідання, що взагалі не з'являйтесь там, навіть не проходьте поруч, щоб нікого там не було, а ми будемо робити все, що ми вважаємо за потрібне. Тобто така логіка, вона за великим рахунком, станом на сьогодні абсолютно не пішла далеко від логіки, яка була в Радянському Союзі, причому в найбільш похмурі часи, або там сталінські, або часи, коли була там і каральна психіатрія, да, і також затримали правозахисників, вони зникали просто за великим рахунком. Тут Росія і особисто Путін, я думаю, вони нічого нового не вигадували. Ну, і зараз, в принципі, приміняється каральна психіатрія. Так, тобто вони просто повторюють все методи те. Методи не помінялись. Да, тобто вони використовують все те, що було напрацьовано раніше, тобто на відміну, знаєте, в світі ж ситуація навіть з приводу цього змінюється, і в принципі навіть авторитарні режими інші, да, на якісь подібні затримання вони реагують, коли до них звертається міжнародна спільнота. Вони там все таки якось допускають адвокатів, да, тобто намагаються, там ЗМІ допускають. І якщо там дійсно білими нитками все це шито, то всі справи розвалюються. Росія навіть на це не звертає уваги, тому що тут в них головне, як це їхні ЗМІ, російські ЗМІ, це подадуть відповідно своїм громадянам. Вони, оскільки вони повністю підконтрольні, і саме в Російській Федерації є пропаганда, там немає альтернативної точки зору. Я думаю, про це ніхто особливо нічого не дізнається. Плюс, знаєте, я от нещодавно в російських ЗМІ там одного кримського блогера зустрічав, є там такий Олександр Горний, здається, да? От людина прямим текстом пише, що в Криму є там 2 проблеми. Він там 3 назвав, третя не важлива. Це українські паспорти і кримські татари. Розумієте, тобто людина прямо закликає до етнічних чисток, да? А його ці перли публікують навіть на ліберальних якихось там ресурсах, да, які є в Росії, і це вважається абсолютно нормально. У нас би така людина, як мінімум, відразу б отримала підозру розпалювальні там міжнаціональної ворожнечі, там, да? Тому це ненормально з будь-яких, скажімо, там аспектів, але в Росії це норма. Чому? Тому що він говорить речі, які насправді сповідує уряд Російської Федерації, там президент Путін, і взагалі вся влада, яка є в цій країні. Как украинская власть сегодня может защищать своих граждан на территории временно оккупированного Крыма? Крім, звичайно, заяв нашого Міністерства закордонних справ, якихось кроків, які там відбуваються на рівні Офісу президента України і адміністрації президента Російської Федерації, хоча ми бачимо, що Російська Федерація на це особливо не звертає уваги. Я думаю, що ми, звичайно, повинні посилювати з одного боку і санкційний тиск, але, знаєте, поширювати його не тільки на людей, які приймають рішення, і звертатися з цього приводу до наших міжнародних партнерів,
партнерів, але й в тому числі до всіх тих, хто безпосередньо приймають участь в цих затриманнях. От ми на кадрах бачили, там вже є багато якихось представників ФСБ. Да, ну вони були в масках, але там же є прізвища слідчих, ще багато. От всі ці люди, оскільки вони виконують злочинні за великим рахунком накази, вони повинні в ці списки попадати. Примечательно, повинні це что розуміти. как раз-таки вот в таких грязных делах, облавах, оккупанты используют как раз-таки коллаборантов украинских, которые предали Залишились, свои да. присяги, да, изменили свои присяги, остались там. И, собственно, об этом и говорится в докладах Службы безопасности Украины, что как раз-таки коллаборантов привлекают вот к таким вот грязным делам на А территории. їм нема именно чого втрачати, їх Крыма. ставлять перед Конечно. фактом, що відпрацьовуйте. І вони роблять це. Скажите, вот, когда мы говорим, как мы можем защищать права своих граждан на территории временно оккупированного Крыма, понятно, заявления, ноты протеста и так далее. Однако преступления и репрессии на территории Крыма в отношении крымских татар и не только усиливаются и увеличиваются. И количество политических заключенных, к сожалению, с каждым днем растет. Сегодня есть какие-то предпосылки, вот по вашим наблюдениям, к освобождению наших узников? Ну, наскільки мені відомо, Офіс президента принаймні почав говорити про те, що в списки на обмін ми також повинні і включати кримських татар. Да? Але поки що це на рівні такої розмови. Ну, хоча, мені здається, це повинно бути пріоритетом. Якщо вже ми виносимо Крим в другу, скажімо, складову повернення там окупованих територій, заяви про це час від часу відбуваються, то це не повинно жодним чином стосуватися людей. І навіть на зустрічах Нормандської четвірки, де говорять виключно про окуповані території на Донбасі, да, мені здається, питання людей, політичних в'язнів на території окупованого Криму також повинні підніматися і повинні бути одними з центральних. Наскільки мені відомо, така ідея зараз є, і в принципі наші дипломати і ті, хто знаходяться в цих переговорних групах, вони хочуть винести це на найближчі зустрічі для обговорення, що добре, ми не будемо говорити про території, тому що для Росії це дуже дражлива тема, вони відразу припиняють розмови. Але давайте говорити за людей. Ми готові віддати тих, які затримані тут, росіяни, ті, які воювали там в терористичних військах. Але, будь ласка, повертайте крымских татар, да, я думаю, что им 100% будет набагато краще. Помните, президент Зеленский говорил про то, что есть несколько треков, такое модное слово, помните, после нормандского формата и не только, а сейчас эта тема как-то подвисла? Вона, розумієте, підвисла, на превеликий жаль, з об'єктивної причини. По-перше, епідемія, все ж таки, знаєте, все відвела на другий план. І другий момент, розумієте, Україна все залежне від себе зробила. Наскільки мені відомо, про це говорили окремо і з Францією, і з Німеччиною, і з Великобританією, і з Сполученими Штатами Америки. І піднімали питання, що, дивіться, там же є ще наші люди, які залишилися в Криму окупованому. Ми також їх хочемо повернути. Росія усіляко цієї теми уникає, і, мені здається, підняти її можна лише тоді, коли певною мірою буде розблокований нормандський формат. Пан Резніков, наш віце-прем'єр і представник в цій групі, він нещодавно заявив, що є певні очікування такі, що в серпні місяці цю зустріч все ж таки можна буде провести. Я не виключаю, що на ній окремим треком, знов-таки, як модно казати, в Офісі президента, спробують говорити про тих людей, які в Криму затримуються. І я дуже сподіваюся, що прізвища тих, які ми сьогодні почули, вони також в цьому списку будуть. Да? Що, будь ласка, так, поверніть їх нам, або відпустіть, да? Тобто допустіть правозахисників. В принципі, Україна ж може надавати якось через посередників там юридичну допомогу, якусь фінансову допомогу. Це треба, безумовно, робити, щоб люди відчували, що Україна про них не забуває, буде робити все належне, щоб про них знали, про них не забували. І тоді Росії буде складніше все ж таки маніпулювати тим, чим вони маніпулюють за великим рахунком. Наш президент Владимир Зеленский очень часто записывает различные ролики. То он там ездит на заправках шаурму там заказывает себе, то в Макдональдс, то он там на беговой дорожке записывает различные видео, да? Как-то он должен на это отреагировать? Будет ли какая-то реакция? Мені здається, що непогано було б на це відреагувати. Єдине, не в вигляді там ролику, тому що це такі, а от саме на фоні там президентського штандарту, прапору України, зробити якусь заяву. В нього були, до речі, подібні заяви, коли він говорив, що ми своїх не кидаємо, ми будемо всіх повертати і на окупованих територіях, і в Криму. Але от по таким кричущим порушенням, от таким, знаєте, глобальним справам, коли там людей ледь не десятками затримують,
мені здається, повинна бути реакція, в тому числі президента. Я розумію, чому іноді її немає, бо, мабуть, самі дипломати кажуть, що давайте спробуємо спочатку дипломатичними каналами, ну не будемо це виносити в публічну площину, але якщо проходить тиждень, два, там місяць чи 2 місяці, і ми бачимо, що Росія взагалі ніяк не реагує, мені здається, треба переходити до офіційних таких заяв. Да, вони будуть Росію дратувати, але з іншого боку, росіяни будуть прекрасно розуміти, що коли поїдуть на якісь інші зустрічі, да, їм там нагадають про це, і їм треба буде щось відповідати. Може, вони трошки по-іншому тоді до цього почнуть ставитися, ну і не будуть займатися таким, говорячи російською мовою, безпреділом, що вони зараз, в принципі, роблять на окупованих територіях. Такие облавы продолжатся? Я в цьому плані песиміст. Я думаю, що вони продовжаться. Головне питання – це масовість просто їх. Да? Вони будуть такими точковими, чи це взагалі перетвориться на такий, я не побоюсь цього слова, правовий геноцид, да? Який буде спрямований проти конкретно одного народу, бо по всій інформації, яка надходить з Криму, я чомусь не бачу там затримані етнічних росіян, величезної кількості переселенців, які приїхали з Росії, які зараз збиваються там в банди, да? Займаються там грабунком, віджимом територій, тиша. Да? Тобто міліція, чи хто в них там поліція, взагалі на це не реагує. Да? Зате ми питання, пов'язані з кримськими татарами, постійно чуємо, і я боюся, що ми будемо їх чути і надалі. Доки не буде вигаданий, прийнятий, реалізований реальний механізм санкційний взагалі міжнародного тиску на Російську Федерацію, доки вона не буде розуміти, що кожен затриманий буде, грубо кажучи, відбиватися в мільярдах доларів, в якихось там дипломатичних провалах і так далі, вони будуть це робити, Это тому санкции. що в першу чергу це санкції, звичайно, реальні санкції. Да, но у нас есть сейчас санкции по Крыму в отношении РФ, да, и по Донбассу. Всего, если не ошибаюсь, это 18 пакетов санкций и только 2 по Украине. И, собственно, по этим 2 Европейский Союз каждые полгода, каждый год голосует за пролонгацию. Однако эти санкции, мы уже понимаем, что они действуют, но действуют, к сожалению, только в долгосрочной перспективе. Однако количество преступлений на территории Крыма растет. Да. Не уменьшается, более того, оно растет, ужесточается. И количество политзаключенных с каждым днем все больше и больше, большинство из которых крымские татары. Как мы должны апеллировать на международных площадках, чтобы санкционное давление было ужесточено? Тут треба, мабуть, використовувати в першу чергу Організацію Об'єднаних Націй і всі правозахисні організації такого глобального масштабу говорити, що дивіться, є нові випадки, ви вимагаємо реакції і з прив'язкою до тих санкцій, які вже були. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що ці злочини, які робить Російська Федерація, є прямим наслідком окупації і анексії. Тобто, якби не було окупації і анексії, нічого б цього не було. Чому? Тому що там була б влада України, а я за всю незалежність України, чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю якихось там затримань, суто на таких релігійних, етнічних чи якихось інших моментах. Да? Тобто там ситуація була в цілому така, як по країні. Да? І нічого такого, в принципі, ми про це ніколи не говорили. А росіяни... Различные, на самом деле, религиозные организации при Украине, в Крыму, до оккупации существовали и спокойно исполняли свою там деятельность. І неважливо, да? які не вони, и не важно там, было. да, християнські, там, мусульманські чи якісь інші. Тобто в нас це дозволено законом, тобто люди, в принципі, їх створювали, люди зустрічалися, говорили, і наскільки мені відомо, жодних проблем взагалі не було ні з ким. Да? Росіяни просто цей фактор використовують. Вони його накрутили, розкрутили і подають в такому ключі, який є, відповідно, їм вигідний. Ми ж давайте не будемо забувати, що вони дуже бояться ще тиску мусульман з іншого боку, да? Бо значна частина Росії вже це мусульмани. І от вони цей фактор, у них зараз таке англійською мовою крейзі, певне, починається. Вони думають, що їх розірве там всередини, значить треба створити такий образ дуже карикатурний. А хто найкраще під цей образ попадає? Звичайно, мешканці окупованих територій. От зробимо їх винними. Тому в цьому контексті ситуація, звичайно, жахлива, але я ще раз підкреслюю, Росія тут зупинятися не буде, доки за кожне затримання вони не будуть отримувати такі просто удари санкційні, окремі, тобто не в контексті довгограючих санкцій. Нове затримання, нові санкції. Какие это могут быть санкции? Новое задержание Вони можуть санкций бути, в першу чергу, персонального характеру. Да? Тут навіть, можливо, спрацюють вони не стільки економічного, скільки персонального. Скажімо, там, очільники правоохоронних органів, дипломатичних відомств. Розумієте, в нас же світі зараз глава Міністерства закордонних справ Російської Федерації, він же в'їзна особа, він їздить куди хоче. Да? Тому що в нього там дипломатичний імунітет, ще багато там інших моментів. А от якби поставили таким чином питання, що, шановні, ви ж несете за це відповідальність, да? Тому що це відбувається на території, яку ви окупували,
і за яку ви відповідаєте згідно Женевської конвенції, до речі. Да? Все, що там відбувається, це тепер відповідальність безпосередньо уряду Російської Федерації. І от якби раз не покликали, два не покликали, можливо, навіть без санкцій, просто таким натяком. Да? От те, що відбулося нещодавно там з Великою Сімкою. Трамп сказав, давайте запросимо, да? А прем'єр Канади сказав, ні, шановні, там, ну і Британії, що поки не повернуть там Крим, Донбас, нічого не буде. От і в цих моментах треба окремо виносити питання цих затримань. Ну, Запад готов на это. Я просто вспоминаю задержание наших моряков в акватории Азовского в Керченском проливе, вы помните, да? И тогда вы помните, какие были санкции введены против 6 сотрудников ФСБ? Ну, я не уверена, что вообще эти сотрудники ФСБ выезжают куда-то за границу, понятно, Ну, да? їм по профілю не можна, да, тільки им на не території можно, да. Росії. Ну, им там против них какие-то там санкции, запретом там посещать какие-то территории. На жаль, Захід до такої ескалації санкційного насильства, якщо так можна сказати, він не готовий. Але це не означає, що ми не повинні постійно пропонувати щось розробляти і подавати відповідно ці списки. Тобто тут би мені хотілося почути не стільки стурбованість нашого МЗС, скільки конкретні прізвища росіян, посадових осіб, які несуть відповідальність за це. Тобто цих людей, цих героїв в лапках, ну, повинен знати весь світ. Тому що публічність насправді таких людей лякає, навіть якщо вони не виїжджають за межі Російської Федерації. І досвід багатьох країн інших, да, де були авторитарні режими, але де підключали, знаєте, там Репортерів без кордонів, багато інших організацій, да, він показує, що розголосу все ж таки бояться і починає діяти трохи по-іншому. Тому треба цьому розголосу приділяти максимальну увагу. Мы сегодня с вами упоминали уже доклад Антонио Гутерриша. Организация Объединенных Наций призвала правительство Российской Федерации выполнить свои обязательства по соблюдению международных норм в области прав человека в оккупированном Крыму. Об этом сказано во втором докладе генерального секретаря ООН Антонио Гутерриша о ситуации с правами человека в Автономной Республике Крым и городе Севастополь, временно оккупированными Российской Федерацией. Давайте послушаем цитату. Я настійно закликаю уряд Російської Федерації виконати свої зобов'язання по дотриманню міжнародних норм в галузі прав людини в Криму і дотримуватися зобов'язань, які застосовуються до неї відповідно до міжнародного гуманітарного права. Я також закликаю уряд Російської Федерації забезпечити належний і безперешкодний доступ міжнародних місій зі спостереження за дотриманням прав людини і доступ правозахисних неурядових організацій в Крим. Не менш важливо в повній мірі дотримуватись абсолютної заборони на застосування тортур і забезпечити оперативне, незалежне, неупереджене, ретельне і ефективне розслідування всіх заяв про жорстоке поводження, тортури і насильницькі зникнення в Криму, а також забезпечити право на свободу вираження поглядів, на свободу переконань, право на мирні зібрання та свободу об'єднань, свободу думок, совісті і релігії, що стосуються всіх осіб і груп осіб у Криму без дискримінації за жодних причин. Что нам дает этот доклад? Ну, він нам дає тільки черговий привід, мати документ, а не це буде не тільки заява України, да, а в принципі велика робота, яка проведена міжнародними експертами, які, в принципі, всю цю інформацію збирали, аналізували і намагалися її викласти в максимально такому аналітичному, скажімо, вигляді. Заява дуже гарна, під кожним словом можна підписатися, але все, що там перелічено, його ж немає не тільки в Криму, його взагалі немає в Російській Федерації. Але без конкретних кроків, розумієте, це повинна бути перша частинка документу. Друга частинка документа повинна містити у випадку невиконання до таких-то там чи термінів, чи таких-то умов повинні послідувати якісь наслідки. Доки ми не будемо бачити цю другу частину, її немає поки що, на превеликий жаль. Це просто заява там обезпокоєності безпокоєністю. Да? Значить, Росія буде це ігнорувати і казати, що ви до нас упереджено ставитесь, а в нас все нормально, все чудово, і ми виключно з терористами боремося, а не з якимись там Ну вот эта громадянами. самоизоляция России от международного права должна же привести к каким-то правовым, экономическим последствиям? К чему может привести? Дивіться, вона призведе до наслідків правових лише тоді, от Росія відмовилася від того, що вона буде виконувати рішення там міжнародних судів, да, якісь там міжнародно-правові документи. Ну, по Они суті, свой закон поставили в приоритет. Так, але дивіться, це ж можна дуже легко насправді цю проблему вирішити і обійти. Тому що Російська Федерація має за кордоном величезну кількість майна. І це майно можна заарештовувати.
незважаючи, визнають вони рішення судів, не визнають. Чому? Тому що це майно знаходиться на території інших країн, які визнають рішення міжнародних судів. І от коли б за кожного затриманого, ну от прив'яжемо до цієї історії, да, у Росії б відбирали якусь власність за кордоном, мені здається, ситуація дуже швидко б змінилася. І допустили б міжнародну місію, і допустили б міжнародних журналістів, які би приїхали і намагалися якось би з цієї ситуації вийти. Оскільки поки що, я підкреслюю, поки що таких рішень немає, і майно це не заарештовує, заарештовується, Росія може тішити себе надією, що ми таким чином, значить, цю проблему на майбутнє вирішили. Вони нічого не вирішили, тому що вони володіють безліччю всього, і це можна забрати. І це дуже болісно по них вдарить. І я ж не кажу зараз там про дипломатичні тільки представництва, тому що там є безліч всього іншого. Були прецеденти, пов'язані з господарськими суперечками, коли у Росії майно конфіскували. Якщо це перевести і в політичну, а тут дуже важливий момент, розумієте, правозахисну площину, оце ж таки до захисту прав і свобод людини на Заході ставляться більш прискіпливіше навіть, ніж до захоплення території інших країн. От парадокс такий певною мірою, да? Бо це для них пріоритет завжди був. От якщо в нас буде перше таке рішення суду, визнають, щось заарештують і конфіскують, то, мені здається, риторика Росії дуже швидко зміниться. Давайте подключим к нашей беседе Леонида Ємца, народного депутата Украины 7 и 8 созыва, который с нами сейчас на прямой связи. Пане Леониду, вітаю вас. Доброго дня. Да, ну вот опубликован второй доклад генерального секретаря ООН Антонио Гутерриша о ситуации с правами человека в Автономной Республике Крым. Что вы думаете, что это нам даст? Ну, по великому рахунку, на сьогодні це лише додатковий елемент до бази тих злочинів проти людини, які здійснює Росія, в тому числі і щодо громадян України, але не нехтуючи і власними громадянами. Власне, на сьогодні Росія абсолютно офіційно відмовилася виконувати рішення Європейського суду з прав людини. Це було рішення сформульовано і формалізовано через рішення Конституційного суду Російської Федерації, виходячи з дуже простих для себе пріоритетів, що вони розуміють, що дуже багато тих дій, які здійснює окупаційний російський режим, вони будуть трактовані дуже однозначно Європейським судом з прав людини. І більш того, на базі резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, яка рекомендувала Європейському суду з прав людини визнавати Росію державою, яка фактично контролює окуповані території Донбасу, визнавати як стороною, яка має забезпечити дотримання прав, в тому числі прав, які стосуються безпосередньо пов'язаних з життям і здоров'ям людини, так і прав, пов'язаних з правом власності. Ну, якщо простішою мовою, то саме Росія є відповідальна за знищення майна українських громадян на окупованих територіях Донбасу, і саме Росія має компенсувати вартість цього знищеного майна. Не Україна, яка є формально відповідальна, як оскільки це є українська територія, то в принципі Україна б мала відповідати за забезпечення дотримання, в тому числі і права власності. Але Рада Європи абсолютно чітко прийняла резолюцію, і Європейський суд з прав людини в рамках цієї резолюції на її базі формулює рішення таким чином, що хоча формально Україна відповідальна за власні території, але фактично ці території окуповані іншою державою, і саме ця держава має відшкодовувати матеріальну шкоду, завдану людям, які на цій території проживають. Це я до чого? Що на сьогодні існує величезна в різних судових інстанціях база рішень, які чітко вказують на протизаконну діяльність влади Російської Федерації. І як тут уже у вас обговорювали, дуже добре, якби б це з площини визнання таких фактів перейшло в площину притягнення до відповідальності Росії і осіб, які несуть персональну відповідальність від імені влади Російської Федерації, яка здійснює ці та інші злочини. Власне, якщо хочете аналогію, яку б ми хотіли бачити як дієву, Стокгольмський арбітраж свого часу прийняв рішення не на користь Росії. Це рішення, воно набуло дуже матеріально
реалізації. Наприклад, в Японії за цим рішенням були арештовані активи Російської Федерації, і Росія дуже швидко виконала те, про що вона ще буквально місяць до цього розповідала, що таке рішення Стокгольмського арбітражу, ми подумаємо, чи ми взагалі будемо на нього зважати. Ну, я скажу, як почали відбирати їхнє майно, і коли вони оцінили для себе об'єм майбутніх втрат, то дуже швидко рішення було виконано. І, в принципі, аналогію цю можна і варто розповсюджувати на виграні рішення конкретних осіб до Російської Федерації про відшкодування матеріальної шкоди і, відповідно, звернення стягнень на майно відповідальної особи, в нашому випадку Російської Федерації. Мгм. А так можемо констатувати, що, звичайно, ООН прийняла чергову резолюцію, точніше, чергову заяву з приводу абсолютно об'єктивних даних порушення, а точніше нехтування Росією і міжнародних угод, і в принципі базових прав людини. Але ця загальна занепокоєність ООН, вона, чесно кажучи, не сильно нас і тих громадян, які були обмежені в правах країною-агресором, вона не сильно гріє. Тому все-таки б хотілося більш дієвих рухів від найбільш поважної міжнародної організації, така як Організація Об'єднаних Націй. І, власне, ми, як країна, пропонували ряд таких заходів, які б можна було реалізувати. Наприклад, позбавити Росію можливості права вето щодо питання, яких в них є конфлікт інтересів. Але, на жаль, ООН в цьому випадку проявляє безхребетність, просто аргументуючи з тим, що якщо вони дуже будуть тиснути на Росію, то Росія просто вийде з спілкування і з участі в роботі Організації Об'єднаних Націй. М'яко кажучи, достатньо така позиція безперспективна, оскільки якщо на Росію не тиснути, то, власне, вона і не відчуватиме ніякого тиску. Ну а что может заставить, как вы думаете, международное сообщество предпринять наиболее радикальные меры в отношении РФ, чтобы вернуть ее в международное правовое поле? Тут є два можливих варіанти. Перше – це здоровий глузд і прогнозування стратегічне розвитку подій. І другий варіант – це як свого часу було не з одною такого роду організацією, наприклад, з Антантою та іншими, які поки агресор не зайде на територію більшості країн-учасників, не починають чухатися, а до цього розповідають про замирення з агресором, про діалог, про необхідність знаходитися в постійному контакті. Власне, на жаль, зараз ми бачимо такий розвиток подій в Раді Європи, яка повернула Росію до роботи в Раді Європи, в парламентській асамблеї Ради Європи. Для цього парламентська асамблея просто знищила інститут санкцій, який вона могла застосовувати за невиконання країною-учасникою прийнятих резолюцій. Власне, до цього був дуже простий інструмент. Якщо країна-учасник не виконує резолюції організації, такої як ПАРЕ, учасником якої вона є, і взяла на себе обов'язок дотримуватися цих резолюцій, то на неї накладалися санкції. А Росія сказала, ми не будемо виконувати резолюцію, і неодноразово це повторила на не одну, а навіть на десяток резолюцій ПАРЕ, після чого лобісти Росії в парламентській асамблеї, формально розказуючи про необхідність діалогу, просто ліквідували інститут санкцій, тим самим давши Росії можливість повернутися до виплати членських внесків, а також до організації круглих столів, де дуже часто була присутня чорна ікра, російська горілка тощо. Я не кажу, що це було визначальним аргументом, але, якщо хочете, це символ того, як Росія через гроші, через політичні впливи, через роботу своїх медіа і своїх спецслужб виходить на формат, коли
дуже поважні за своєю історією організації починають відмовлятися від тих цінностей, на базі яких вони були засновані. Коли права людини, коли свобода людини є базовою цінністю для роботи міжнародної організації. Натомість це переводиться в питання грошей, фінансів, економічних якихось співпраць тощо. Вот как вы отметили выше, Российская Федерация своими поправками в Конституцию РФ поставила свой закон в приоритет над международным правом. Вот если она вот так самоизолируется от международного права, может это как раз-таки нам на руку для того, чтобы собрать платформу с нашими западными партнерами и разрабатывать какие-то серьезные механизмы давления, если она сама уже самоизолируется? Ну, звичайно, ми б могли б і мали б використати цю ситуацію. На жаль, в діях нинішньої влади я не бачу такої стратегії або хоча б спроб організувати таку коаліцію або взаємодію. Ну, якщо хочете, з простих прикладів, після того, як Росію було повернуто до ПАРЕ, 17 країн-учасників разом з Україною організували разовий демарш, залишивши сесію ПАРЕ і повернувшись до своїх урядів для прийняття рішення про подальшу взаємодію і участь в роботі Ради Європи, яка відмовляється від тих принципів, на яких була заснована. І тут Україна мала б бути на чолі цього процесу. Це 17 країн Ради Європи. Це база для потужної майбутньої коаліції, яка ґрунтується на дуже конкретних фактах, принципах, де аргументів у нас вистачало. На жаль, виборчий процес змінив склад української делегації, як і склад президента, вибачте, не склад, а там одноособово особу президента, які чи втратили інтерес, чи не мали досвіду, чи посоромилися запитати, як це правильно зробити, але факт залишається фактом. Момент було втрачено, і через якийсь час ці наші соратники почали відповідати, що ми, звичайно, за принципи, але якщо Україні це не потрібно, чому вони мають бути на вістрі цього процесу захисту Украины. Спасибо вам большое. Леонид Емец, народный депутат Украины 7 и 8 созыва, был с нами на прямой связи. Вот мы говорили про международные платформы, про Организацию Объединенных Наций. Вот пан Леонид вспомнил Парламентскую ассамблею Совета Европы, которая возобновила полномочия Российской Федерации в своей структуре. Да? И если посмотреть на все, что происходит, на все резолюции, которые есть в отношении России с требованием освободить территории, мы видим, что институциональный и юридический строй международных структур, он нарушен. И нарушен Российской Федерацией. По сути, она открыла такой ящик Пандоры и показала, что вот, можно не выполнять, и ничего не происходит. Или же все-таки я ошибаюсь? Может, мы завтра утром проснемся и все изменится? Ні, насправді вона дуже розхитала цю структуру міжнародної безпеки, взагалі структуру міжнародних взаємовідносин. Дійсно, вона знайшла вузькі шпаринки і показала, що десь можна обходити, десь можна порушувати, чекати рік, два, три, як це було в Парламентській асамблеї Ради Європи, сподіваючись і корумпуючи, давайте не будемо приховувати там певні групи, які там були, щоб Російську Федерацію, відповідно, потім повернули до складу цієї організації. Але знаєте, от вся ця історія, вона певною мірою дуже нагадує історію, коли була там часів Холодної війни, був Радянський Союз і весь інший світ. Але ж Організація Об'єднаних Націй також була. Радянський Союз був членом цієї організації. Йому робили постійно там зауваження, різні ноти там протесту і так далі. Союз на це не реагував. Але на що він реагував? Він, наприклад, реагував от на славнозвісну ту поправку Джексона Веніка, яка була запроваджена Сполученими Штатами і била по економіці Радянського Союзу. Тому, знаєте, всі ці заяви, все це чудово, але я ще раз підкреслю, що Росія і в контексті кримських татар буде реагувати тоді, коли будуть відповідні поправки Сполученими Штатами, іншими країнами окремо внесені, і які будуть їх бити по тому, що є для них найболючішою, скажімо, справою. А зараз в цьому сучасному світі це, безумовно, економіка, газ, там нафта,
якась там інша сировина, да? Все те, чим славиться Росія, що вона, скажімо, продає за кордон, на чому вона заробляє, що дозволяє триматися цьому режиму. От коли удари будуть по цьому нанесені, я думаю, що Росія буде реагувати по-іншому. А всю систему глобально вона буде хитати і надалі, сподіваючись на те, що вона дійсно створить, знаєте, такий контрольований хаос, і, в принципі, буде цим користуватися, буде на цьому заробляти собі якісь там дивіденди. Ну, з іншого боку, щоб подивитися на багато вже десятиліть, коли там Путін, по суті, при владі, да, вони хитають його з першого дня, вгатили туди десятки мільярдів, якщо не сотні мільярдів доларів, але система все одно якось тримається, пристосовується і, в принципі, дає відповідь Росії. Не таку, звичайно, як нам би хотілося, тут нема де правди діти, але реакція є, і це Росію значною мірою поки що стримує від якихось подальших кроків на ескалацію, на ще більше там закручування всього того, що там є. Хоча, ну, просте питання, що ж там ще закручувати, ну вже нема куди просто. Вот мы начинали наш с вами эфир с облавами на территории временно оккупированного Крыма, задержаниями с политических заключенных. И мы же понимаем, что решение проблемы – это деоккупация Крыма. И вот недавно министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба в интервью «Крым Реалии» высказал такое мнение. Он сказал, что любое государство, которое не признает незаконной оккупации Российской Федерации, может внести свой вклад в деоккупацию Крымского полуострова. Давайте послушаем его цитату. Я бачу у складі цієї платформи щодо деокупації Криму доволі широке коло країн. По суті, будь-яка держава, яка не визнає незаконну окупацію Російською Федерацією, може зробити внесок у його деокупацію різними шляхами. Хтось може грати провідну роль посередника, як Німеччина відіграє у Мінському процесі і нормандському форматі. Хтось може робити це, голосуючи правильно за відповідні рішення міжнародних організацій. Але це настільки комплексна, складна історія, що в ній знайдеться роль для кожного. Нам кожна країна може допомогти. Але хочу зазначити, жодна країна світу не робить для окупованого Криму більше, ніж Україна. Когда, в каком составе международных организаций и стран может быть создана вот подобная платформа и насколько она будет эффективной? Ну, вона, знаєте, прообраз цієї платформи, по суті, існує, тому що, дійсно, це всі ті країни, які не визнали факту окупації. Да? Головне питання, що вони один раз це не визнали, і на цьому, за великим рахунком, для себе поставили крапку. Да? І тут зараз від нас, в першу чергу, залежить, ну, пан міністр правильні речі каже, і в кінці каже, що Україна найбільше робить, да? Але якраз тут і ініціатива повинна йти від України, він говорить про різні ролі, да? Хто яку може відігравати, але Україна тоді повинна пропонувати ці ролі, да? І говорити, що залучати, в який спосіб, як, да? Коли відбувається голосування в Організації Об'єднаних Націй, ну, треба проводити якусь підготовчу роботу, да? Для того, щоб ми мали необхідну кількість голосів інших країн по резолюціям, які стосуються Криму там, чи окупованого, наприклад, Донбасу. Да? Тобто це робота дуже кропітка, але ну, ми повинні чітко усвідомити, що інші країни з власної волі самі по собі, переважна більшість країн цього не будуть робити, тому що в них вистачає дуже багато своїх проблем. Да? Їм потрібно про це постійно нагадувати і певною мірою ретранслювати той негативний досвід, який має Україна, на них. Показувати, що якщо ви знаходитеся від Росії за 2000 кілометрів, це абсолютно не означає, що ви в безпеці. Да? Тому що з таких прецедентів народжуються потім глобальні проблеми. Да? І коли там, щоб далеко не ходити, ми можемо згадати там Першу світову війну, да? Коли вона закінчилася, те, що там наприймали, вже заклало міну сповільненої дії на майбутнє. І багато хто це розумів. І те, що Росія робить зараз, отакими кроками, тому що Україна ж не єдина. Ми можемо згадати Грузію, Вірменію, да? Всі конфлікти, Молдову, всі конфлікти, які є на пострадянському просторі, в них так чи інакше задіяна Росія. Рано чи пізно вона почне виходити за цей ареал, а після голосування за ці зміни, обнулення цих термінів Путіна, ну в нього руки взагалі розв'язані. Да? Він собі ще років 20 там намалював, враховуючи здобутки останньої медицини, да? Де він може знаходитися при владі. І він, зрозуміло, піде далі. Тому це треба зараз доносити. Ну, в першу чергу, це пострадянські країни. Можна згадати його інтерв'ю, він там вже прямо сказав. Да? Я думаю, що трійка країн, які в найбільш загрозливій ситуації, це, звичайно, Україна, Білорусь і значною мірою Казахстан. Тому що там є великі території,
де багато громадян, які говорять на російській мові, а для Путіна це дорівнює російському громадянству, да, чи етнічній там приналежності. Тому тут загроза певна є, і якісь там гарні відносини, які склалися між Російською Федерацією і Казахстаном, ну вони насправді нічого не варті. Абсолютно нічого не варті. І я б ще звернув увагу, звичайно, на прибалтійські країни, але вони Путіна дратують настільки своїми розмірами, тому що вони не такі великі, чи там якоюсь потужністю, а просто принципом, да, що це 3 маленькі країни, які найдовше опиралися і можливостям якоїсь ще радянської окупації, були незалежними, давайте ж згадаємо, до 40-го року, да, по суті, опиралися, будучи в складі Радянського Союзу, були своєрідним каталізатором розпаду цього Радянського Союзу і зайняли таку, знаєте, дуже жорстку позицію стосовно Російської Федерації після розпаду Радянського Союзу. Ну і вони є ледь не найвідданішими союзниками України станом на сьогодні. Для нього цього достатньо. Там, звичайно, є НАТО. Але з іншого боку, якщо він, знаєте, собі десь моделює, а він моделює якийсь майбутній конфлікт, йому так чи інакше треба буде починати з якоїсь країни, яка є членом НАТО. Ці 3 країни, вони є ідеальними варіантами з цієї точки зору. І ми про це повинні говорити і доносити світовому співтовариству. Те, що така загроза є, вона не зникає, от це поруч з вами, не десь там дуже далеко. Давайте про Донбасс еще поговорим. Вице-премьер-министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников отметил, что Украина изучает возможность приглашения миротворцев ОБСЕ на оккупированные Россией территории Донбасса. Предлагаю послушать цитату. Зараз вивчаємо поки що безпрецедентну можливість мандату ОБСЄ. Виявляється, вони мають право вводити своїх миротворців, але ніколи в житті такого не робилось. Але формально і юридично це можливо. Ми не заперечуємо. Головне, щоб там були готові. Миротворцы ОБСЕ в Донбассе. Что думаете? Ну, це певна зміна попередньої риторики, коли говорили про миротворців Організації Об'єднаних Націй. Я так розумію, що перейшли до ОБСЄ, до розгляду цієї можливості, через те, що все ж таки простіше це організувати, ніж в масштабі Організації Об'єднаних Націй. Ідея сама по собі, абсолютно непогана. Про неї можна і треба говорити. Тому що якщо це буде... Ну, ми можемо довіряти ОБСЄ? От тут питання в тому, які конкретно країни будуть представлені в складі цих миротворців. Ну, врешті-решт, така ж історія була і з миротворцями ООН, да, коли там почали говорити. Ми ж пам'ятаємо, як Лукашенко обіцяв, що я скільки завгодно військових миротворців білорусів можу поставити, да, вони можуть тут бути, захищати, патрулювати, контролювати. Головне ж питання, яку сторону вони будуть прикривати. Ну, мы же понимаем, что в большей степени финансируется ОБСЕ Российской Федерации. Так, и насколько серьезно там пророссийское лобби. Так, лобі там достатньо серйозне. Ми це бачимо по моніторингових місіях, які їздять на Донбасі. Да? Ми ж прекрасно знаємо, що тільки виникають якісь ескалації конфліктів, ОБСЄ днем з вогнем не можна зустріти. Да? Вони зникають, а з'являються вже потім. Вони, м'яко кажучи, не реагують на дуже багато провокацій, які є з боку російських військ, там, терористичних угрупувань. Тому з довірою тут не все дуже добре. Але з іншого боку, якщо Україна детально прокроково розробить цей план, пропише, які країни безпосередньо будуть приймати в цьому участь. Тобто ті, як зараз, знаєте, модно чи не модно казати, червоні лінії, да, за які ми не готові переступити, мені здається, що ця ідея, вона є абсолютно нормальною для дискусії, для обговорення. А каким образом наличие миротворцев на территории Донбасса, оккупированной Россией территории Донбасса, поможет урегулировать ситуацию? Тут же все залежить від того, саме де вони будуть знаходитися. Якщо вони будуть знаходитися на лінії нинішнього розмежування, ми зможемо тільки говорити про зменшення кількості обстрілів і загиблих в першу чергу наших військових. Да? Якщо вони будуть на кордоні з Росією і взагалі патрулювати всю територію, яка була зараз є тимчасово окупованою, це перший, я підкреслюю, перший крок до дійсно деескалації, можливої реінтеграції. Да? Тому що це повинно, як це було, наприклад, в деяких країнах після розпаду Югославії, да, там, де були миротворці, вони виконували виключно поліцейські функції, щоб там не було ніяких незаконних збройних формувань. Але дивіться, це ж не може апріорі поширюватися на українську армію. Ну, це не буде опять заморожений конфлікт, як з Придністров'ям? Ні, це не зовсім. Тому що, знов-таки, питання. В Придністров'ї які миротворці стоять? Там знаходяться так звані російські миротворці. Да. Тому це заморожений конфлікт. Якщо тут не буде росіян, а будуть саме представники там різних країн ОБСЄ, да? Плюс
представники українських правоохоронних органів. До речі, з подібною ідеєю, що достатньо кілька років назад, щось подібне до цієї ідеї, звертався нинішній міністр внутрішніх справ Аваков. Да? Він казав, що ми можемо залучати миротворців, але обов'язково, щоб з ними були представники наших правоохоронних органів. І це буде якби присутність України, да? Наша поліція. І відмовитися від цього Росії буде дуже складно. З однієї простої причини. Росія ж сама каже, що Донбас – це хто? Україна. Да? Вони ж не кажуть, що це зараз Росія, як вони говорять по відношенню до Криму. Тому якщо там з'являться представники офіційних українських правоохоронних органів, дуже складно буде якось аргументувати для партнерів, що їх там не повинно бути. А чому вони не повинні там бути, якщо це наша територія? Поруч з миротворцями Організації по безпеці і співробітництва в Європі. Дуже дякую вам. Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, був гостем нашей студии. Дуже дякую. Ну а я вынуждена прощаться с вами. Ну, ненадолго. Мы прерываемся буквально на 10 минут. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Подписывайтесь на нашу страницу Facebook, Instagram. Корышкенджи Архадышлар.